На закарпатських КПП протягом вихідних спостерігалися великі черги на кордонах із країнами Європейського Союзу. Люди по кілька годин були вимушені стояти у довжелезних заторах. І така ситуація спостерігалася чи не на всіх КПП краю. Протягом суботи-неділі до Словаччини чи Угорщини потрапити через міжнародні пункти пропуску було практично неможливо. Користувачі соцмережі Facebook опублікували фото довжелезних черг із автомобілів, що сягали кількох кілометрів від кордону. За офіційними даними, протягом вихідних у пунктах пропуску лише Чопського прикордонного загону оформили близько 45 тисяч осіб і понад 11 тисяч транспортних засобів. Аби перетнути кордон, люди чекали по декілька годин. За словами водіїв, така ж ситуація була і на КПП «Вилок». На Вилкова були осади невеликі, не знаю, і в одну сторону, і в другу. Тут великі черги. Навіть тут великі черги. На угорській стороні немає дуже великої черги, бо якщо збираються більше машин, відкривають більше полос, і машини їдуть без не задержують, не затримуються надовго. А тут так. Буває, видите, сьогодні менше, буває, що більше. Сьогодні ж довжелезних заторів, зокрема на КПП «Вилок», вже практично нема, а українські прикордонники зі своєю роботою впоратися встигають, каже начальник відділу прикордонної служби «Вилок». Що стосується черг, значить, вони на даний час відсутні, значить, накопичення транспортних засобів не відбувалось. Значить, на даний час, можете спостерігати, тут буквально декілька машин знаходиться. Персонал, який знаходиться в пункті пропуску, його достатньо для того, щоб здійснювати прикордонний контроль і забезпечити, значить, своєчасний і якісний рух пасажирів. Чергу автомобілів протягом вихідних прикордонники пояснюють бумом перед початком навчального року та розпалом туристичного сезону. Є багато, значить, громадян, які або навчаються в Угорщині, або так само з Угорщини приїжджають в Україну, тому, можливо, там на, скажімо так, п'ятниця або неділя, коли безпосередньо після, значить, робочого тижня вони переміщаються, то, скажімо так, кількість транспортних засобів та пасажирів може зростати. Самі ж водії припускають, що виною чергам безвіз, а відтак і більша кількість охочих перетнути кордон, а також пересічники. Дуже багато машин, що на транзиті їдуть, мішають їхати. Просто вони создають черги дуже великі. За чергами на кордонах сьогодні можна простежити і в режимі онлайн на сайті Державної прикордонної служби завдяки веб-камерам. Щоправда, онлайн-спостереження ведеться не за всіма КПП краю.